Back in USSR – команда українських гонщиків, яка посіла третє місце в першому етапі Кубку світу за ралі-родео в італійській Басі, отримала нагороду під ностальгічні мотиви гімну Радянського Союзу. Курйоз стався безпосередньо на церемонії нагородження. В той момент, коли хлопців вивели на п'єдестал, залунав гімн Радянського Союзу. Гонщиків ситуація добряче розсмішила. Вони слухали гімн СРСР і не стримували регіт. Втім, організатори церемонії нагородження не одразу зрозуміли причину здивування і сміху призерів. Гімн України не перегравали. Напевно, у організаторів просто не було його запису.